На Львівщині десятки туш свиней псуються просто неба. Запахи, мухи дошкуляють мешканцям. Тварину, яму з нечистотами, тобто туші тварину, яму з нечистотами, скинув місцевий фермер. Тепер люди налякані, вони побоюються за своє здоров'я. І що їм загрожує, з'ясовувала Христина Гашенко. Про могильник для худоби у кінці села Товще випадково дізнався Володимир Прохомник. Каже, ішов на город і відчув сморід. Все так от гниє, все відкрите. За місцевою свинофермою у ямі з нечистотами лежить не один десяток свиней. Поруч кістки давно виконаних тваринних туш. Ігор Думанський, за освітою медик, розповідає про небезпеку скотомогильника. Це є джерело страшних епідемій, які в будь-який момент, в залежності від умов навколишнього середовища, можуть за рахунок збудників, переносників, можуть викликати величезні епідемії. В нас за останній рік-два в рази збільшилось кількість мух. Ще десятки кісток свиней лежать на полі під ногами нечистоти. Тече звідси, аж кінець села той потік тигнояги. І запахи страшнющі. Сусідні села також чують, всі жаліються, що то вас так чути, що вас так чути. І прошу того зазняти, дивіться, жива кізьва лежить, ну де ж то так можна. А мух того року в квітні місяці я маю ту сітку від мух чорну. Голова селищної ради, до якої належить село Товщів, про скотомогильник не знає, а ось про нечистоти у полі відає. Каже, фермер встановлює спеціальне обладнання, щоб не витікала багнюка. Мовляв, з екологією доведеться ще трохи зачекати. Я думаю, що в цьому році це він вже повинен завершити. Змінімізувати викиди, і щоб не було витіку оцих продуктів життєдіяльності, тобто тої сечі і гною, щоб це не було десь, тобто, щоб це було все локалізовано на території. Самого фермера на підприємстві немає, він у відрядженні. По телефону пояснює, нещодавно місцевий чоловік навмисне прорвав трубу, тож нечистоти потекли у поле. Щодо туш свиней у ямі, особливого значення, каже, не надав. Я не знаю, пару тих здоб, я не пригадую часто, де є дно, я там не зафіксовував, то не є для мене. Я то закопаю, бо дощі були, та й не було під'їзди трактора. Рештки тварин залишати серед поля забороняє закон. В області є спеціальний завод, що переробляє туші худоби. Тож тепер власнику підприємства загрожує штраф за завдані довкіллю збитки. Це забруднення навколишнього середовища. Це забруднення як водойм, які є поряд, так само і землі. Зафіксуємо, відберемо аналіз проби і, звісно, що будемо вживати відповідних заходів щодо тих порушників, які вчинили даний злочин проти довкілля. За мовчанку про нечистоти на полях також доведеться заплатити штраф голові сільради, а це щонайменше 1700 гривень. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область.